2010 році від родини Мазеп відродили відзнаку січових стрільців української галицької армії. Він як бойовий хрест не використовувався, так сталося, що тепер це бойова нагорода, яка вручається в основному на фронті, на передовій, там на нулі ми вручаємо. І одну з них я сьогодні вручаю вам. Він називається сьогодні лицарський хрест родини Мазеп. Велика честь. Тому що ми знаємо, скільки ви зробили для захисту країни. Ми дуже вдячні. Дякуємо вам. Вітаю. Служу народу України. Вітаю дуже. Дякую. Саш, я знаю, що ти не отримав від мене орден. Вже після того отримав, коли я вже пішов з Нагородної ради. Тому ми хотіли підтримати тебе в тому, що сталося, бо для мене дивно, коли поліція, Беркут, проти якого ми всі боролись на фронті, тут на Майдані і потім там, затримує людину, яка врятувала сотні життів наших бійців, і той самий Беркут, який зараз тебе брав. І для мене це така страшенна біль. І міністр, який був з нами на Майдані, і вся влада, яка була ніби з нами на Майдані, раптом стали на захист Беркута, а не на захист людини, яка цю країну звільняла. Тому я знаю, що в тебе нема такого шеврона народного героя, ти вже народний герой давно, але шеврона тобі чогось не вручили. І від нас, Дмитром, як засновників ордена, я хочу подарувати тобі цей швейцарський годинник Swiss Army, який, ну, до речі, є насправді швейцарський годинник, а не той, який дарує президент, зроблений колись для Януковича, переписаний від президента Януковича до президента. Так, це справді так. Тому сподіваюся, що правда переможе, і ти будеш, братику, у нас здоровий, ніхто тебе не сміє кинути далі, і будеш мати те, що ти заслуговуєш, славу і повагу, а не це приниження, не це бандитське ставлення до таких людей. Ми всі заслуговуємо на справжню незалежну Україну. Так, так, звичайно. Дякую тобі, братику. Ми з тобою, народна повага набагато важливіша, ніж повага державна. Бо державні нагороди насправді не мають поваги. Сьогодні це для шутки, так. Так що ми тебе вітаємо. Тримайся, ми будемо поруч і завжди будемо тебе підтримувати. Дуже дякую. Вітаюся.